Велика прес-конференція Зеленського з нагоди другої річниці на троні. Якими були ці два роки для України, чим вони обернулися для президента та чому йому не вдається виконувати те, про що свого часу так гучно писав на білбордах. Вітаю, мене звати Андрій Дідовидюк, це пост-шоу проекту «Говорить Великий Львів». Ефір нашого проекту щороку припадає на День вишиванки. Зі святом українців привітала і президентська сім'я. Щоправда, схоже, дизайнери сорочки перших осіб держави щось наплутали, принаймні так писали у соцмережах. Мовляв, президента вдягли не в українську вишиванку, а російську косоворотку. Аби з'ясувати, чи дійсно це так, ми зателефонували до людини, яка справді в цьому розуміється. Ось що вона сказала. Цей образ не підходить ні для цього свята, ні для президента України, ні для українця. Тому що в Фейсбуці і в соцмережах, зокрема, різних, дійсно точилося багато якихось суперечок, що в українській сорочці також був присутній крій на бік. Це правда. Він був присутній, причому не в одній області, наприклад, навіть на тій же Львівщині, на Поліссі, Волині, на Харківщині. Але слід зазначити, що навіть коли на бік кроїлася сорочка, то все-таки орнамент був посередині. Втім, пропоную все ж перейти до обговорення президентства Зеленського. Адже як-не-як, два роки при владі. Цей час для багатьох, направду, запам'ятається по-різному. Для гаранта, наприклад, високим рейтингом, зокрема. Адже, як свідчить соціологія, у Зеленського хороший рейтинг довіри. І якщо так піде далі, він цілком може зазіхнути на другу каденцію. До речі, пишіть у коментарях, чи хотіли б ви, щоб нинішній президент знову був у списках кандидатів на наступних виборах. З показником довіри 46% на сьогодні він би точно пішов на вибори і точно би їх виграв. Але як воно станеться через 3 роки, будемо спостерігати. Адже навіть ті події і ті рішення, які зараз впроваджуються РНБО, президентом, це вже не так важливо, взагалі вся ситуація в державі, яка починає кудись рухатися, так? Це ж на сьогодні, а які будуть події завтра, а які події будуть через рік, через 2. Ми не знаємо, що буде через рік, ну, скажімо чесно самі собі. Да? У нас кілька місяців тому стояли танки на кордоні російські. Ми б могли зараз не про другий рік президентства Зеленського говорити, а про 7 чи 8 рік війни. І справді, як воно буде далі, побачимо згодом. Тож нині давайте зазирнемо у минулі 2 роки і те, що презентував Володимир Зеленський на великій прес-конференції. До речі, ремарка, моя колега Марія Шиманська теж туди поїхала і навіть сіла у перший ряд ближче до модератора і самого гаранта. Втім, її просто проігнорували. Вона і низка представників інших ЗМІ так і не змогли поставити питання президенту. А от головний редактор газети «Ратуша» хоч там і не був, але висновок з цієї події зробив. Якщо коротко, дешева показуха. Я сьогодні не дивився весь цей балаган, але, як кажуть, не обов'язково з'їсти цілу каструлю борщу, зрозуміти, що він поганий. Там був такий цікавий епізод, коли приносять Зеленському чай, і кажуть, може чай? Він каже, як чай? Мені? А людям? Знаєте, це настільки дешево, це настільки примітивно, це настільки дешева показуха, що як цього можна не бачити, я просто не розумію. А люди не бачать, а ще, якщо правильніше підкреслити, вони не хочуть цього бачити. Тому що, якщо ставити конкретні питання, от вам Зеленський обіцяв 2 роки тому назад закінчення епохи бідності. Вона закінчилась? Ні. Обіцяв зменшення тарифів. Їх зменшили? Ні. Він обіцяв, що завершиться війна, бо на війні наживаються бариги. Якщо вона не завершилась, то тепер барига він. Він наживається на війні. Ти чому не закінчив війну? Тобто такі питання, якщо кожне з цих питань треба було починати з фрази «А чому не виконано це?» і далі йде підкреслено, то я думаю, він би трошки опустився. І свого часу Зеленський прийшов до влади не лише на обіцянках, які, відверто кажучи, більше були схожими на мрії, а й на одній важливій фразі. Тарас Стецьків детальніше. Я думаю, що Зеленський в 2019 році попросту зіграв на одній єдиній речі. Він озвучив, що влада, яка прийшла на крові Майдану, попросту обманула людей. Він це не сказав дослівно, але вся його виборча кампанія, якщо ви проаналізуєте, була пронизана звинуваченням вищим посадовим особам, які були при владі. Приблизно так, ви обманули людей. І я вам навіть скажу, де був переломний момент, який заставив суспільство масово в це повірити.
Це було оприлюднення в 2017 році електронних декларацій чиновників, суддів, депутатів і так далі. Вони не заробили свої статки за п'ятого президента. Ні, вони це зробили значно раніше. Але оприлюднення їхніх статків після таких трагедій, після такої ціни, яка була заплачена на Майдані, після всіх тих невиконаних обіцянок жити по-новому, в суспільстві зібралися воєдино і люди повірили. Люди повірили і у те, що Зеленський таки зможе закінчити війну за короткий час. Але не так склалося, як гадалося, і чи не найспекотніше у студії проєкту було, коли увімкнувся радник керівника Офісу Президента, речник української делегації у ТКГ Олексій Арестович. І тут, як то кажуть, понеслося. Пропоную просто послухати найяскравіше з дискусії. Ця студія має специфіку, тому що Західна Україна завжди мала свої погляди на те, як треба будувати національну державу. Я поважаю цей погляд, але і я, і президент, мені здається, вважає трохи інакше. Чому? В психології це називається контрзалежна поведінка. Тобто, коли я розумію, що я від кого залежу, я починаю робити все, щоб не залежати. І це ще гірша форма залежності. Якщо ми будемо відштовхуватися від того, що ми маємо бути антиросією, то це і означає для мене позбутися власного шляху, а просто все робити, щоб не бути Росією. Це гірша ступінь залежності. І ми маємо бути Україною. А що таке українська ідентичність? Це дуже складне питання. Чому? Воно просте, воно просте, як двері. Це дуже складне питання. Пояснюю, чому. Вас хто, скажіть, будь ласка, хто в студії всерйоз вважає, що Одесу, Донецьк, Луганськ, Харків повністю вдасться перевести на українську мову, наприклад? Хто всерйоз так вважає? Я так вважаю, при державній політиці це можливо. Вся освіта українською мовою і на роботу не брати, якщо державної мови не знають. Соціальний ліфт, і все запрацює моментально, защебечуть. Все не запрацює моментально. А ви як не... Просто соціальний ліфт. Ні. Є небезпека, що якщо ми будемо впроваджувати виключно єдиний культурний код, а в Україні багато культурних кодів, ми поліетнічна нація. Україна – це моноетнічна нація, слухайте, ви навіть чули, відповідно до перепису. Зрозуміло, етнічна нація. Це єдина сіями різних культур. У нас ні. Кожне село і кожне місто мають власний герб, про що ми кажемо. Ви абсолютно не володієте етнічними знаннями. Ми є моноетнічна нація, у нас понад 70% українців, навіть відповідно до перепису 2001 року. Ви тому і не проводите перепису, бо ви панічно боїтеся, що в нас тепер 92% українців. Ми нічого не боїмося. І коли ви говорите взагалі про коди культури, то українців розстрілювали через те, щоб ми не було мононації. І сила українців полягає, власне, у їхній моноетнічності. Так як у цьому полягає сила Польщі. І Польща для нас найяскравіший приклад збереження національної держави. І поляки активно цю національну державу будують. І в них президент не націєцентричний, у них президент націоналістичний. Так само, як націоналістичні президенти у країнах Балтії. Тому країни Балтії є в НАТО. Тому країни Балтії розвиваються. А у нас написано закінчити війну. Війну не закінчують. Війну можна програти або виграти. Тому до того часу, поки у нас будуть такі наративи ніжні, як закінчити війну, в нас війна не припиниться. Ми далі будемо мішенню для Путіна. А мішенню ми перестанемо для нього бути тоді, коли покажемо свої націоналістичні українські зуби. І це не націоцентрична політика, це націоналістична політика, якою йде вся Європа. Тому вони керують сьогодні нами, а не ми керуємо ними. Пане Олеже, перше, для того, щоб давати поради, треба спитати, чи вони потрібні. Ви не є для мене людиною, поради яких я потребую. Це перше. Це друге. Питання конкретне. Скільки ви провели днів на фронті, виконуючи бойове завдання російсько-української війни, яка зараз триває? Три місяці. Хочете сказати, вам повідомити, скільки я провів? І ви мені будете розповідати про український патріотизм? Скільки у вас нагород? Друже, я тобі скажу наступне, щоб ти знав. Якщо ти воював чи там був, я, будучи інвалідом третьої групи, який не підлягає мобілізації, взагалі не підлягає, я пішов добровольцем. А те, що мене вибрали, і те, що я зробив України, і відстою, починаючи із студентських років, голодуючи на Майдані 90-го року, тому не тобі то судити. А якщо хочеш позмагатися патріотизму, ви, то ми можемо піти і позмагатися, в тому числі і на фронті. Тому я гадаю, вивчи спочатку історію, а не поширюйте фейки отих самих від Раші і каналу 1+1. Бо всі знають, хто такий Дубинський, Колтунов і той самий міністр Ткаченко, які втікають зараз від судів, від своїх брехні.
інші псевдоактивісти, все стане на свої місця. Тому про патріотизм, якщо хочете, можемо посмагатися. Зараз питання інше. Хто барига і хто заробляє 2 роки на війні? Ну, чи заробляє хтось? Ну, можливо, так, Олексій. Оце бажання мірятись, а ти хто такий, а я був на війні. От він був на війні, він був в ДАПі. Він може міряти. Він був на війні. Я був на війні як журналіст, але я не воював. Кожен займає свою нішу в тому суспільстві. І казати, а от я тобі розкажу. Я знаю хлопчина, який був на війні 2 дні, і йому відірвало ноги. Хто більше воював, він чи ви? Ви не маєте права такого говорити. На яку перемогу ви очікуєте, якщо ми протистоїмо Російській Федерації, яка за гонкою, за потенціалом набагато сильніша у нас? В локальну перемогу зараз в гібридній війні, та, що йде зараз на сході. Локальну перемогу. Тобто ми можемо взяти черговий хутор вольний, щоб потім кожен пробіг з водою за дровами, да, там, обертався за гибель одного-двох військовослужбовців. Для чого то утрірувати? Ви знаєте, що перемога – це коли втрати, які Росія приховує, втрати несумісні з їхніми, коли їхня вата вже боїться виходити на пости, коли вони втрачають своїх військових офіцерів і мусять закривати там, в Росії, батькам, матерям рота. І ми ті втрати можемо помножити, але немає політичної волі, нема команди назвати «взяти». І ми це можемо зробити, і ви це маєте знати, якщо експерт. Такої команди нема. Богу дякувати, що вроді як вже не забороняють працювати, але не дозволяють. Ніколи не забороняли. Перше, друге, я не експерт. Третє, Росія веде зараз щонайменше 8-9 війн в цілому по світу. Ви вважаєте всерйоз, що в Росії не вистачить потенціалу, навіть якщо ми будемо 200 людей, 200 військовослужбовців вбивати на місяць? Вони просто в наказному порядку загонять туди російських військових. Кадрових. Не ті, хто не перший, другий корпус, який насправді є частиною російської армії, а таких вже кадрових з материка. І вони будуть продовжувати воювати, і ще буде дуже довго ця історія. Навіть якщо маленькі Азербайджан і Вірменія воювали безперервно 30 років, то Росія буде воювати. І Іран під санкціями, які калічущі. Іран давно відключений від Свіфта, все одно веде 3 регіональні війни, щонайменше. То і Росія буде воювати набагато більше. Це ми не можемо військовим шляхом зараз в цій ситуації припинити військову агресію російську. Влад Якушев, журналіст і учасник бойових дій. Давайте ще послухаємо одного учасника бойових дій. То дозвольте я до речення доскажу. Ми вибрали шлях. Я не бачу, як військовий, майор Збройних сил України, я не бачу необхідності сплачувати зараз життям декількох десятків українських військових, 20-30 на місяць, за те, що фронт нікуди не рухається. Навіщо це все? Якушев. Навіщо сплачувати? Якщо б ми отримували якісь військові перемоги, які можна було конвертувати в політичні, тоді так. Це шлях військового, це професія. Я також пішов на фронт, будучи батьком 3 дітей і телезірку, яка могла відсидитися і нікуди не йти. Але тим не менш пішов. Розумієте, якщо б мене вбили, а я багато разів був в ситуації, коли я не знав, чи залишився я вже. Розумію, що телезірка моїх дітей, вони всі маленькі. Сказати, просто, ну, тут. Вони всі маленькі. Тим не менше, я вам кажу, як людина, який свій вибір зробила, і неодноразово, що я не бачу сенсу зараз із в ескалації бойових дій, в стратегії «давайте вб'ємо 100 ворогів і втратимо 30», тому що Росія завжди може здійняти уровень ескалації так, що і ми будемо втрачати багато. Влад Якушев, будь ласка. Що, не рухається ж. Ну, ми почули так. Мене не будуть тут слухати, тут є герой, в якого там багато засекречених якихось виходів, про які ніхто не знає. Ну, і він в цих виходах, я так розумію, настільки налякався Російською Федерацією, що зараз взагалі не вірить в нашу перемогу. Я от сьогодні сижу тут не в вишиванці, а сижу в чорній сорочці. А в чорній сорочці я сижу, тому що для мене це жалоба, то що 2 роки в нас президент капітулянт. Це жалоба за тими хлопцями, які загинули за цей час, поки було всеосяжне перемир'я. Сьогодні в нас гарант казав на прес-конференції, що він по цеглинках він збирає перемогу зараз України. Я думаю, що він зараз не по цеглинках збирає перемогу України, а збирає над гробками наших хлопців, які загинули під час всеосяжного перемир'я. Не бачите можливості, як перемогти цю війну? Так що, давайте ми здамося? Чи що? І загалом дискусія з Олексієм Арестовичем навіть для тих, хто не брав у ній участь, залишила радше негативні враження. Все, що за 30 років нашої незалежності, яке ми будемо скоро святкувати, відбувалося з культурою, воно стало результатом. Тобто оце те, що ми сьогодні маємо, оцього дуже спокійного чоловіка, який як психіатр говорить з нами, як з божевільними, спокійним голосом говорить: «Вам кажеться, от я знаю, а вам кажеться».
Розумієте, це все є результатом того, що на культуру жоден з президентів незалежної України не звертав належної уваги. А от на що Зеленський звернув увагу, так це на боротьбу з Медведчуком та олігархами. Принаймні, так він заявляє. Втім, Остап Дроздов переконаний, вся ця боротьба з олігархами ні на що інше, як на фейк, не схоже. І жодних питань до Зеленського у нього немає. Я все повністю розумію. Це є дуже шикарний консенсусний для олігархів президент. Такого президента вони чекали дуже довго. Тому що Янукович хотів стати номером один і викинув всіх решту. Порошенко хотів стати номером один і був ним, викинув всіх решту. Цей не хоче стати номером один. Отже, вони будуть при ньому. І всі ці фейкові олігархічні двіжі, вони, мені здається, мають трошки інший під собі аспект, про який я, може, трошки далі скажу. Насправді, оте все, про що ми сьогодні говоримо, феномен, парадокс, формула, це є типова історична от така фаза постколоніального суспільства. Наше суспільство є жахливе. Йому має хтось це казати. Воно в тому числі самовинно, що не хоче культурно рости, що не прихиляє себе до якогось інтелектуального, що воно ведеться на ту плебеїзацію, медіаплебеїзацію, на чим працювала держава дуже титанічно 30 років. Вони виростало от того, оце покоління ось цього інфанта, який отримав право голосу і не розуміє взагалі ні геополітичних розкладів, ні внутрішніх якихось розкладів, ні взагалі системи цінностей. І для мене, насправді, по великому рахунку, оце покоління, яке собою навіть тут, в нашому етері, ознаменував Арестович, розумні, інтелектуальні, але ціннісно ніякі, це є типове покоління а-ля Зеленський. Ну що ж, на цьому у мене все. Діліться своїми думками щодо 2 років президентства Зеленського. Пишіть, чи рухається країна у правильному напрямку, і якщо ні, то що для цього потрібно зробити, зокрема нам, українцям. Не забувайте про лайки та поширення, аби думки, які лунають у проєкті «Говорить Великий Львів», могли почути більше людей. Я ж прощаюся з вами рівно на тиждень.